Лондон відкриває для туристів унікальну підземну пошту. Цими тунелями на глибині 20 метрів під землею потяги протягом останніх 75 років доставляли листи та телеграми з сортувальних на залізничні станції Лондона. Уже з вересня мозговий центр британської поштової системи зможуть відвідати звичайні туристи. Тепер дуже просто тримати зв'язок з близькими чи друзями завдяки Facebook чи Instagram. Однак відправити комусь листа чи відкритку набагато приємніше. Курсувати потяги ще 1927 року, хоча сама історія британської королівської пошти сягає півтисячоліття. Після реставрації цієї п'ятниці відкрився і британський музей пошти. Тут уся історія спілкування. Лондона для туристів відкриють у вересні. Вхід коштуватиме 16 фунтів стерлінгів.